Слава Україні! Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, а ми розпочинаємо. Оператори 73-го морського центру спеціальних операцій Збройних сил України виконали спецоперацію Цитадель у Чорному морі. Під час операції була знищена радіолокаційна станція та обладнання, яке належало російським силам, розташоване на одній з видобувних платформ у прибережній зоні тимчасово окупованого Криму. Це обладнання служило для проведення розвідки та здійснення атак з півдня України за допомогою ударних дронів. Відповідне відео спецпризначенці опублікували на своїх офіційних сторінках у соціальних мережах. Військові повідомили, що українська розвідка дізналася про те, що росіяни використовували одну з незаконно захоплених видобувних платформ у Чорному морі для підсилення роботи розвідувального безпілотника іранського виробництва Мохаджа 6 встановивши обладнання, яке розширювало дальність його дій. Цей безпілотний літальний апарат супротивник використовував для проведення розвідки та подальших атак за допомогою дронів «Камікадзе Камікадзашахід на об'єкти критичної інфраструктури на півдні України, зазначили в силах спеціальних операцій. Також відзначено, що на платформі була встановлена радіолокаційна станція Невабе, яка дозволяла росіянам контролювати ситуацію у північно-західній частині Чорного моря. Після проведення спеціальних дій та очищення об'єкту. Його було заміновано. Бойова група відійшла на безпечну відстань і підірвала ворожу ціль. У результаті було захоплено важливе обладнання супротивника та підірвано щоглузантиною, заявили військові.